Пандемія коронавірусу не відступає. В Україні, зокрема і на Тернопіллі, побільшало важких випадків та госпіталізацій. Тож кількість пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, також збільшилась. Аби забезпечити додаткове джерело кисню для хворих на COVID-19, на території Тернопільської міської лікарні номер 2 встановили холодний кріогенний генератор. Це бочка об'ємом 8 кубічних метрів. Ми змушені йти на те, щоб робити диверсифікацію шляхів постачання кисню. Тобто є, звичайно, і старе використання, як це було раніше, провозні балони, на які останнім часом дуже мало надії, тому що дуже часто Львівський завод не працює, не може гарантувати, що кисень буде. Тому додатково облаштовано генератори, які самостійно виробляють кисень, безпосередньо по трубопроводах передають до палат, де лікуються хворі. Ще одна альтернатива – це великі ємкості для зрідженого кисню, які також облаштовані, які будемо зараз заповнювати. І третє – це мобільні приліжкові концентратори, 10-літрові, які дуже легко у будь-який час перемістити від одного ліжка до іншого хворого. Загалом медичного обладнання та персоналу вистачає, каже директор медзакладу. Але є проблема у недостачі самого кисню. Питання в партнерах, які поставляють кисень. Вони не можуть справитися з тою кількістю кисню, який сьогодні вимагають хворі не тільки в Тернополі, але й в державі. Загалом у Тернопільській міській комунальній лікарні номер 2 розгорнули понад сотню ліжок для хворих на коронавірус. Кожне з них забезпечене стаціонарними або мобільними кисневими точками. На сьогоднішній день в нас розгорнуто 110 ліжок. Зранку на стаціонарному лікуванні знаходилося у нас 80 хворих. Забезпечення, як глянути медикаментами, так і киснем забезпечення, можна сказати, що ми забезпечені на 100%. На сьогоднішній день ми мали 60 концентраторів, і ще дякуючи нашій міській владі, ми отримали ще 10 кисневих концентраторів. І крім того всього, в нас є біля 80 кисневих точок, які розгорнуті на 3 поверхах. У разі збільшення кількості хворих на коронавірусну інфекцію тернополян є ще ліжка у запасі, які готові розгорнути в будь-який момент, кажуть лікарі.